І сьогодні в нашій студії неймовірно цікава, неординарна творча особистість – поетеса, активістка Українського культурного центру «Українська хата в Йорданії» Вікторія Абукаду. Доброго ранку. Доброго ранку, дорогі ведучі. Доброго ранку, моя дорога Буковина. О, як це приємно. Знаєте, особливо чуєш «дорога Буковина», тому що всі знають, ні за що… Це моє рідне місто. Вся Буковина знає про те, що 16 років тому ви переїхали до Йорданії. Все ж таки, знаєте, хочеться трішки ось почати здалека. Які взагалі враження? Що змінилося? Можливо, ваш світогляд, де, що вже ви як іншому бачити світ. Оце справді це цікаво чути. Світ надзвичайно дивовижний, дуже багато див є в світі, і можна багато де їздити і багато чого бачити, але завжди найдорожчим буде свій рідний край. Це моє рідне місто, я тут народилася в Чернівцях, і я завжди чекаю зустрічі з чернівцями, з чернівчанами, з своїми друзями. Дуже мені тут приємно знаходитись, і тепло так, навіть в холодному лютому мені тепло. Так, наскільки вже от знаємо і говорили про це, ви активісткою Українського культурного центру. Розкажіть більше про нього. Чим ви там займаєтесь, як давно цей центр існує? У 2015 році активістами української громади на чолі з Ольгою Заведняк Отум було подано ідею до посольства України з метою створення Українського культурного центру для українок, для дітей від змішаних шлюбів. І нам посольство посприяло, звичайно, Міністерство закордонних справ. І було відкрито Український культурний центр, це громадська організація, в якому є гуртки, українська мова, арабська мова для тих, хто тільки приїжджає в Йорданію і кому треба вивчити арабську мову. Це танці, співи, малювання, образотворче мистецтво. Дуже діяльність активна, так. І ми відзначаємо всі події, які в Україні. До речі, хотіла запитати, а свята ви всі відзначаєте? Всі свята. І всіх традицій дотримуєтесь? Новий рік, так. Ми і мусульманські свята, наші українські, національні, завжди День Конституції, День Незалежності, річниці з дня народження Тараса Шевченка, ми активно, діти вчать вірші. Дуже цікаво те, що абсолютно арабськомовна дитина вчить вірш, ми пояснюємо, роз'яснюємо, перекладаємо змісти. І гарно, вау. Гарно в нас так. І знаєте, мені здається, що наші телеглядачі вже звикли до того, що ми завжди дивуємо і у нас завжди ексклюзив. Тому що того, що є в нас, і те, про що говоримо ми, не говорить ніхто. Його сьогодні, знову ж таки, ексклюзив в нашій студії. Тому що, знаєте, кажуть, щойно з печі, лишень. Ще тепленька. З видавництва, так. Я приїхала в Україну з метою презентації моєї другої книги. «Куди ж це ти каче?» – книга присвячена Майдану, книга присвячена війні. Тут присвяти світлої пам'яті героїв загиблих. Книга видана в нашому косівському видавництві, бо моє дитинство пройшло на Косівщині, видавництво «Писаний камінь». Я хочу подякувати дуже за оперативну таку роботу голові видавництва, меценату Михайлу Павлюку. Літературним редактором виступив відомий український поет Василь Шкурган, громадський активіст, поет прозаїк, і дуже робота мені з цими людьми сподобалась, дуже вона і оперативно, і так все органічно. Обкладинку створила людина, з якою я ще не знайома особисто, але так, я Анатолій Гордійчук, художник косівський, також. Я просто описала, якою я приблизно бачу, що це буде пір'їнка, бо куди ж це ти каче, кача полетіла, від неї так, калюшка така назва, крові. Яка історія ось цієї назви? Історія назви, хотіла, щоб... В мене є вірш, куди ж це ти каче. Кача вже 5 років, останні 5 років. Кача – це символ трагізму цієї ситуації в Україні. Це почалося з Майдану, потім війна, а кача все плинуть і плинуть. Якщо дозволите, я прочитаю вірш, який дав назву цій книзі. Так, насправді завжди цікаво послухати і почути. І бути першими, знову ж таки, хто почує. Куди ж це ти каче? Все плинеш і плинеш. Де спокій знаходиш? В якому краю? Орді не пробачу. Страшної хвилини, коли зазіхнула на землю мою. Куди ж це ти каче крізь сльози гарячі?
крізь біль материнський і крик сироти. Я серце незряче орді не пробачу, їх пики бездушні і зажерні роти. Куди ж це ти каче вже криличка склала, і тебе не злякати холодній воді? Куди ж ти, юначе, прожив ти замало? Куди ж це ви, хлопці, такі молоді? А каче все плине, а ріки криваві, і плину гіркому не видно кінця. Під крик журавлиний, під вигуки слава, у вир відлітають хоробрі серця. Насправді дуже ніжно і настільки атмосферно. Я дуже люблю ось таку поезію. І це ваша друга збірка. У вас є ще ось перша ваша збірка. Так, в мене пташина тема в мене така актуальна. Я себе символізую з перелітним птахом. Тому перша моя книга так і отримала назву «Птахом перелітним». Тому що я так і живу, до речі, тут при свята навіть. Наскільки знаю, вона дуже особлива, оскільки вона перша в Йорданії українською мовою, правильно? Так, так, це історичне видання. Ніколи ще в Йорданії не друкували книгу українською мовою, моя була сама перша. А ось як ви взагалі ось наважилися на такий крок? Що вас, можливо, не знаю, спровокувало, мотивувало? Я завжди вважаю, що в цьому свій час, і я ніколи не старалася якось... Я популяризую свою поезію тільки через Фейсбук. Я завжди рада будь-яким пропозиціям з боку і Міністерство закордонних справ, і наше посольство України в Йорданії, і посол Сергій Пасько, вони мене підтримали, вони запропонували, давайте видамо книгу ваших. Яка була реакція, який був відгук від тих, хто з нею познайомився, від тих, хто живе? Їм дуже цікаво. Вона, по-перше, є і близькою для наших іммігранток, які в Йорданії, українки, понад 5 тисяч, за офіційні дані, 5 тисяч українок і діти від змішаних шлюбів, які мають українську... Дуже багато. Громадянство України, так, багато. Ну, неофіційно також така, приблизно також біля 5 тисяч. І для них книга дуже близькою. Ми робили презентацію в посольстві. Дуже багато зібралося народу, бо книга і про них, тут ностальгійна лірика. Кожен може себе знайти на сторінках цієї Звичайно, книги, в першій книзі поєднано у мене ностальгійна лірика, особиста і тема війни. От друга тільки, коли мені запропонували видати другу книгу, я навіть не вагаючись, я кажу, це буде книга віршів про війну. Тільки про війну, доки рана народу свіжа. Я розумію, що прийде день, закінчиться війна, і поступово народ буде забувати це, що рана залишиться тільки в тих, хто втратив там своїх дорогих людей, хто до віку буде нести оцей тягар цієї біди. Ось і те, що мене ще цікавить, за освітою ви хімік-еколог, тому ось все ж таки, от погодьтеся, от дивно, що ви така, все ж таки творча натура. Як взагалі ось творчість з'явилася в нашому житті, чому ви вирішили писати? Вірші я пишу з 13 років. Просто якийсь період часу, коли я вийшла заміж, коли почала народжувати дітей, я якось трошечки вийшла з цього, але активізувалася з подіями Майдану. Я не могла не відгукнутися на це, хоч якось достукатись. Я розумію, це зсередини рядки лізуть, я розумію, що я повинна достукатися до народу, пояснити їм, яка ціна мирного шматка мирного неба над вами. Яка це. От навіть в цій книзі моя авторська задумка були червоні форзаци. Оце символічне таке символ